Це відео із камер спостереження на вулиці Капушанській. Жінка, що повільно йде тротуаром, поверталася додому зі звичної прогулянки з домашнім улюбленцем – таксою на кличку Капа. Це пані Ніна. Розповідає, і не думала, що з нею може таке трапитись. Остановилась у двері, відкривається кодовий замок. І з правої сторони вискочила дуже агресивна собака і набросилась на таксу. Я пыталась таксу выручить, но эта собака вырвала у меня таксу и набросилась на меня. Поранила мне левую руку полностью и правую кисть и укусила за подбородок. А таксу вырвала и до смерти растрепала ее. Численні травми на руках та обличчі. Шестирічну таксу Капу врятувати, на жаль, не вдалося. Опоки собака безпощадно гриз маленьку Капу та її господарку, власниця оскаженілого пса навіть не думала щось робити. Спочатку ніби намагалася заспокоїти свого улюбленця, однак після того, як пес закінчив свою справу, втекла з місця події. Вона відвернулася і відійшла. От вибіжав мій зять, ну вже було пізно, собака вже була розорвана. Все, я обращаюсь ко всем, кто, может быть, знает эту собаку или хозяйку. Пожалуйста, сообщите, освободите меня от трехмесячных уколов. Если собака здоровая, значит, мне не будут колоть. Сьогодні пані Ніна у свої 79 років приймає курс лікування. Жінка змушена ходити на перев'язки, приймати антибіотики та ліки від сказу. Перед плечем. Обох передпліччя і кисті. Хазяйка собаки абсолютно безвідповідально віднеслася до ситуації, не надала допомогу, утікла із собакою. Ми вимушені в зв'язку з тим, що немає можливості наглядати 10 днів за станом собаки, назначити даний потерпілий антирабічне лікування. Зять пані Ніни обурений ситуацією. Не розуміє, як власниця пса могла бути такою безвідповідальною. Дивилися відеозапис, ну такі відомі кінологи, вони кажуть, що це однозначно, це видно по відео, що собака була натаскана на то, щоб нападати на маленьких собак або кішок. Неможливо сховатися в нашому маленькому містечку з собакою, собаку видно, людина повинна її вигулювати, хтось десь однозначно бачив. Їх треба зупинити, тому що сьогодні це моя собачка, а завтра, можливо, це буде чиясь дитина. Жінка переживає неабиякий стрес через втрату, як вона каже, члена сім'ї. Про таксу Капу постійно нагадують її улюблені іграшки вдома та у під'їзді на стіні краплі крові. Сім'я постраждалої у розпачі. Вони вже звернулися із заявою до поліції, аби притягнути до відповідальності власницю агресивного пса. Звертаються й до усіх небайдужих з проханням допомогти розшукати винуватицю. Жінку видно на відео з камер спостережень. У свою чергу скаженіла тварина була білого кольору із сірими плямами і відгукувався на кличку Блейк.